Отже, розпочинаємо з комбінованої нічної атаки на Київ. Сили протиповітряної оборони знищили понад 10 крилатих ракет і 10 балістичних. Також приземлили ударний безпілотник. Про це звітують у Київській міській військовій адміністрації. На цей момент відомо про частково зруйновану котельню у Голосіївському районі. В Шевченківському районі сталося загоряння на території одного з підприємств. В Святошинському районі спалахнула пожежа у двоповерховій нежитловій будівлі. Пошкоджено МАФи поблизу станції метро Святошина, також вікна будівлі станції метрополітену. До медиків за допомогою звернулися двоє дорослих, одного з них госпіталізували. За годину до півночі напередодні росіяни вгатили по Сумах. Окупанти поцілили в житловий мікрорайон, розгромивши заклад освіти, де розташовані Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок, повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо обійшлося без жертв, кілька сумчан постраждали від уламків, зокрема хлопчик 7 років і дівчинка 13. Пішла удар, зазвонило стекло. Ти дивився телевізор, і як лупануло, зразу вікна повискакало, все, я сидів туди до стінки, слава Богу. Вікна сюди, все сюди повискакало, стекла. Страшне. І вибили рами всі, повискакали вікна, стекла всі повискакало. Кількома годинами раніше, напередодні, ворог ударив по Харкову, випустив по першій столиці балістику. Ракети поцілили у палац спорту, ТРЦ та в енергетичний об'єкт, повідомили в Міненерго. Поранено понад 50 людей, серед них семеро дітей. За попередньою інформацією правоохоронців, серед ракет, що летіли на Харків, були іскандери. Перші кадри після прильотів побачимо.